Кремль відкриває ще один фронт. Продовжим. Тепер російські спецслужби залізли в TikTok. За допомогою цього додатку вони намагаються розхитати ситуацію всередині України. То, що ми бачимо, це очередний наглий обман. У TikTok війська входять тисячі ботів, тобто фейкових акаунтів з Росії. Їхня головна мета – підрив довіри українців до влади. Задача – це посіяти недовір'я к руководству країни. Это демотивировать солдат воевать, демотивировать население верить руководству нашей страны и в том числе руководству Министерства обороны. То есть это, в принципе, в одном ключе идет. Російська армія ботів вигадує фейки проти перших осіб України. Вірусні відео розповсюджують одноденні облікові записи. TikTok не сильно, он очень хорошо работает по такому вирусному распространению разной информации, хорошо заходит эта информация, эти короткие видео. Фейки роблять різними мовами, щоб підірвати довіру до України по всьому світу. Понятно, что россияне будут использовать все, чтобы более эффективно воздействовать на аудиторию. И поэтому я не удивляюсь, что это так работает. За цим стоїть ФСБ. Официально существует какое-то агентство, которое там занимается там продвижением, консультациями и так далее, но в действительности это подчинено, скорее всего, ФСБ. Власне, додаток TikTok вибрано не просто так. TikTok – это все-таки сеть, которая подчинена Китаю, и россияне там себя очень неплохо чувствуют. И как тут не згадати высокие стосунки між Москвою та Пекіном? Не буду сейчас давать характеристику всему комплексу российско-китайских отношений. Они действительно уникальны на сегодняшний день. На російську TikTok-армію звернуло увагу видання BBC. Війна в Україні, як фейки TikTok, проштовхнули мільйонами російську брехню. Журналісти звернули увагу, що російські TikTok-боти придумали фейк, у тому числі про колишнього міністра оборони України. Одноразові акаунти згенерували фейк про те, що дочка Олексія Резнікова купила будинок у Франції та позолочений автомобіль. Інші акаунти розганяють брехню про президента України та головнокомандувача Збройними силами України. Педалюється вопрос в тому, що ми воюємо, а вони покупають собі вілли, хоча це не підтверджено. Либо використовують там інформацію там о руководстві нашої країни, яка давно була звісна. Від цієї зухвалої брехні навіть Путіну шоці. Я просто, извините, рот відкрив. TikTok заблокував близько 12 тисяч фейкових аккаунтів, які працювали проти України і мають відношення до Росії. Неважно, скільки було, але много. Це залежить від цілі. Проте кремлівська пропаганда не збирається зупинятися. Можемо дозволити собі говорити тільки правду. Наприклад, росіяни активно працюють і у напрямку Телеграму. Напередодні стало відомо, що окупанти створили фейкові пабліки українських військових. Ворог створює фейкові ТГ-канали бригад і батальйонів. Це крок відчою, щоб хоч якось розвідати обстановку на фронті. А ідейка-то, вона жива. Набагато гірша ситуація у росіян з Ютубом та Інстаграмом, адже ці програми заблоковані в Росії, тому спецслужби Кремля активно шукають альтернативу.